ця назва ну, не є такою, що її треба змінювати. Вона не підпадає під цей деколонізаційний пакет законів, які ухвалені в Україні. В жодному указі, наказі, розпорядженні нема ніде прив'язки до жодної історичної особи. Що, скажімо, це то місто, найменувати во ім'я того-то, того-то. Такого в тексті наказів ми ніде не зустрічаємося. Ми будемо клопотати про збереження назви нашого міста, саме Олександрія. Олександрія опинилася у переліку назв населених пунктів, які містять символіку російської імперської політики. Принаймні, такого висновку дійшов Український інститут національної пам'яті. Чи дійсно назва одного з найбільших міст Кіровоградщини має імперське коріння? Ми намагалися з'ясувати разом з краєзнавцями. Після появи на сайті Українського інституту національної пам'яті переліку назв населених пунктів, рекомендованих до перейменування, Олександрійський міський голова Сергій Кузьменко надав доручення топонімічній комісії разом з науковцями та краєзнавцями дослідити питання походження імені міста. Члени топонімічної комісії пропрацювали всі ті документи, які нам були надані, і спільно дійшли до висновку, що, мабуть, висновок Українського інституту національної пам'яті передчасний. Комісія дійшла спільної думки, що ніякого відношення до імперського сліду, саме до Олександра І, назва нашого міста немає. Топонімічна комісія працювала майже 2 місяці. До роботи були залучені краєзнавці, історики, архівні та музейні установи міського, обласного і державного рівнів. Спільної думки дослідники дійшли у тому, що назва міста пов'язана з назвою повіту. 1784 рік – це правління Катерини ІІ, як ми знаємо. З'являється ідея, нарешті, перетравити хоч якимсь чином Гетьманщину, до якої входила Осиківка, теперішня Олександрія, і створюють такі величезні купи там різних адміністративно-територіальних утворень. Назв їх там багатько було, навіть немає сенсу їх перераховувати. І от під час утворення одного з них утворюють Олександрійський повіт. В указі про утворення повіту не було зазначено ані межі, ані його центр. Власне, з цього указу і починається історія міста Олександрії, тому що, хоча не було в указі вказано, де буде знаходитися повітовий центр, яким він, де географічно це взагалі з'явиться. Потім ще декілька указів були про те, як врегулювати ці всі відносини. Але саме ця назва явно похідна від назви Олександрійського повіту. В наказах за 1784 рік про створення Катеринославського намісництва ми не бачимо саме посилань на назви повітових міст. Там просто перерахована кількість 15 повітів, з яких повинно було бути створене Катеринославське намісництво. І оскільки вже багато із повітових міст на той момент вони існували, і вони мали свої назви, а наше місто ще не було засноване саме як місто, бо до цього воно мало різні статуси. Саме на момент 1784 року ми були в статусі поселення саме Бичія. І так, наприклад, на карті 1774 року ми бачимо цю назву Шанець-Бичія. Саме Шанець-Бичія, а не поселення Усиківка, отримав статус міста. Це перша помилка у підставі для перейменування, яку наводить Інститут пам'яті, вважають експерти. Інша помилка – у першій назві міста. У переліку населених пунктів, рекомендованих для перейменування, зазначено Олександрівськ, а правильно – Олександрійськ. Ніколи наше місто не мало таку назву. Воно не іменувалось ні Олександрівськ, ні Олександровськ. Таку назву мало сучасне місто Запоріжжя. Було місто Олександровськ. І часто відбувалися такі помилки, їх путали з Олександрійським уїздом і з містом Олександрійськ, Олександрія. Можливо, з цієї причини також був такий момент, що наш
Олександрійськ перейменували на Олександріан. На деякий час населений пункт втрачає статус повітового міста і отримує назву Усовка. Тоді повітовим центром стає місто Крилов. А коли у 1806 році знов відбулися територіально-адміністративні зміни і Олександрійський повіт відроджується вже у складі Херсонської губернії, його центром знов стає Усовка, яку перейменовують на Олександрію. Проте підстави щодо вибору назви не зазначаються. В жодному указі, наказі, розпорядженні нема ніде прив'язки до жодної історичної особи. Що, скажімо, це то місто, найменувати во ім'я того-то. Такого в тексті наказів ми ніде не зустрічаємося. Тож чіткої фактичної відповіді на честь кого був названий повіт, а згодом місто, краєзнавці не знайшли. А припущень і гіпотез існує багато. Одна з них – еліністичне походження назви. Якщо подивитися взагалі на те, що було тоді в тренді, да, скажімо так, то це була еліністична історія. І для чиновників це було близьким. І тому от для них, наприклад, там, мода на Олександра Македонського, який був практично створювачем еліністичного світу, означала, що це ім'я дуже гарне для того, щоб назвати, наприклад, місто. Теоретично так могло статися. Теоретично, підкреслюю, тому що у нас немає жодних ані доказів, ані спростувань. Краєзнавці допускають, що значний вплив у найменуванні населених пунктів України у ті часи мав Григорій Потьомкін. Тож, можливо, саме він доклав руку до назви міста. Відомий Потьомкін, який був фактично володарем півдня України і управляв тут всім, що є, у нього була там, ми не знаємо точно, родинність і зв'язки, але була Олександра Броницька, така фаворитка, скажімо так, пана Потьомкіна. І от на її ім'я заснували цілий парк Олександрія, він так і називається, Біла церква, він там є. І дехто стверджує, що от саме на честь Олександри назвали місто Олександрію. Теоретично може бути, бо жіноче якби ім'я. Іншими можливими героями тесками Олександрії того часу можуть бути також канцлер імперії Олександр Безбородько або інша спадкоємиця престолу Олександра Павлівна, яка народилася у 1783 році, за рік до створення повіту. Але це все лише припущення, як і назва міста на честь майбутнього імператора Олександра І. Гіпотез багато, версій ще більше, але, в принципі, чіткої фактичної відповіді на те, чому саме така назва, немає. Тобто таємниця назви Олександрії залишається до цього часу нерозв'язаною. Єдине джерело, з яким співзвучна версія Українського інституту національної пам'яті, це науково-популярне видання 1978 року «Ім'я вашого міста». Але і в ньому немає жодної прив'язки до офіційних документів. Якісь припущення дослідників 19 чи 20 століття, які стверджують, що наше місто було найменовано на честь того чи того, це їхні припущення. Але посилань, на жаль, в їхніх дослідженнях нема на конкретні якісь першоджерела, які б давали точну нам формулювання, а не просто припущення. Враховуючи всі ці факти і керуючись наявними документами, міська топонімічна комісія прийняла наступне рішення. Ми будемо клопотати про збереження назви нашого міста, саме Олександрія. На підставі цього зараз готується відповідне офіційне звернення до Українського інституту національної пам'яті. За збереження назви Олександрія висловилися жителі міста у голосуванні, що розміщене в офіційному телеграм-каналі Сергія Кузьменка. Участь у ньому взяли понад 16,5 тисяч респондентів. 91% з них висловилися проти перейменування. Такої ж думки олександрійці, яких ми опитали на вулицях міста. Гарна назва міста Олександрія. Усівка звучить якось не дуже. Я вважаю, що не потрібно перейменовувати, тому що Олександрія гарна назва для цього міста. Я проти. Чому? Чому Олександрія – це назва не політична. До неї вже всі привикли. Я вважаю, що Олександрія це ми, це наше, як кажуть, прошле і наше будуще. Тобто ми його любимо. Я вважаю, що в цьому нема такої великої потреби. І чудове ім'я нашого міста, хай собі воно буде таким, яким воно є. Не бачу смислу в цьому.
достатньо привична назва, не повністю вона задовільняє. Як назвати її? Зачем? З комуністичним прошлым вона не зв'язана. Якщо буде якась інша назва, звісно, звикнуть люди, але Олександрія, ну, мені більше подобається. І мене звати Олександра, тому я не хочу, щоб мене, ну, змінювали Олександрію. Ось так. Проте крапку у цьому питанні самі жителі, як і керівництво громади, поставити не можуть. Інститут національної пам'яті також не приймає остаточне рішення. Перейменування населених пунктів – це повноваження Верховної Ради України. Тож, наскільки виважено та ґрунтовно до розгляду цього питання підійдуть народні депутати, залежить назва міста у центрі України, яке на сьогодні носить милозвучне ім'я Олександрія.